маємо вогнище грипу на сьогодні 94 чоловіка, і дорослі, і діти. Але дітей все ж таки менше, можливо, це все-таки пов'язано з тим, що був карантин в місті Хмельницькому. Переважна кількість, 84 пацієнта – це жителі міста, інші – з районів. Якщо два тижні назад і більше вогнище грипу складало до 120-130 чоловік, от, зараз менше, але звертає на себе увагу, що попадають хворі у важких станах з важкою дихальною недостатністю. Ті, які перебувають вдома по 3 доби, по 4, по тиждень і більше. І це прикрі такі випадки, тому що вони можуть закінчуватись летально. Дітей перебуває в лікарні зараз 63 чоловіка, а в реанімації немає жодної дитини, всі діти знаходяться на відділеннях.